із Бучача. Телепортуємося у студію «Файного ранку», тому що нарешті наш віртуальний гість з нами на зв'язку. В 2016 році український медіапростір поповнився ще одним з визначних на теперішній день за 3 роки. Всього лише 3 роки їм знадобилося, щоб стати визначними. Це проект для прихильників інтелектуальних ЗМІ і не тільки. Це проект, який відкриває Україну з найяскравішої, з найкращої і з найтакої найнедослідженішої сторони. Мова йде про проект «Ukrainer», «Українер». Хто як говорить, це не має значення. Єдине, що цей продукт є. І сьогодні у нас скайп-зв'язком автор і творець цього проекту Богдан Логвиненко. Богдане, доброго ранку. Доброго ранку. Що ти з нами. Привіт. Куди ти їдеш? Їду на зустріч в Києві. В мене створюється враження, і взагалі за тих людей, які слідкують за твоїм життям, що ти постійно в русі, ти постійно в дорозі, в тебе немає жодного дня, ти не затримуєшся на одному місці. Це так? Ну, так. Насправді, останні місяці в нас це були презентації в Лондоні, потім була франкфуртська книжкова ярмарка, потім презентації в Афінах і от Київ, але бачите, з самого ранку треба кудись їхати. Зрештою, за кордоном, я так розумію, ви вже презентували командою ваш фільм. Розкажи трішечки детальніше про те, як з'явилася ідея його створити. Так, от хто був тим генератором ідеї і сказав усій команді: друзі, треба повнометражний. Так, повнометражну стрічку потрібно зробити. В нас насправді така ідея була, ну, напевно, від самого початку. Тобто, ми майже всі історії, які ми знімали, ми думали: Боже, це такий класний, така класна історія, такий класний герой для повного метру. Навіть окремо, навіть про одного героя, про багатьох із тих, хто потрапив до наших випусків, можна сказати, що вони достойні повнометражки. От, але так як ідея «Ukrainer» показувати країну зсередини і повністю спробувати показати різноманітність України, то ми вирішили об'єднати різних героїв з різних регіонів, з різними історіями і показати, наскільки Україна є різноманітною і несподіваною. Тобто в нашому фільмі є герой-маячник, який 20 років працює на маяку, скульптор, який виїхав з Києва 40 років тому і живе з дружиною в маленькому селі, і фактично в цьому селі створює музей в покинутих хатах. От, і там є, наприклад, теж історія про повернення до Чорнобильської зони. Це Олександр Сирота, який народився в Прип'яті і прожив все дитинство там, а потім був евакуйований, так як і всі. І його Прип'ять просто не відпускала, і він фактично повернувся туди, щоб робити різноманітні проекти. Тобто він оселився прямо на КПП в Дитятках. От, і фактично їздить туди постійно, ну там майже кожен день проводить в Чорнобильській зоні. От, і от такі різноманітні герої, вони показують, наскільки ця різноманітність, вона насправді об'єднує. І ідея фільму в тому, щоб показати один день з життя країни через героїв. Тобто все починається вранці і закінчується ввечері. В кожного героя це просто один день. Вони не пов'язані між собою, але цей один день, він проходить дуже по-різному в кожного із них. Богдане, ми впевнені, що відзнято просто купу матеріалу. І я собі тільки уявляю, як проходив процес монтажу, і вам, мабуть, було за кожен кадр шкода, аби вмістити це все, хоча б скільки стрічка триватиме? Годину 40, півтори години? Годину 20. І в цю годину 20 вам, мабуть, вдалося помістити все саме таке найсоковитіше. Але я впевнений, що є ще, можливо, буде якась режисерська версія фільму, чи не буде? Ні, не буде. Насправді, в нас, можливо, ми робимо ще другий документальний фільм про Валерія Єрмакова з села Панасівка, з яким там
після виходу нашої історії трапилася ще одна історія, і воно продовжилося. Ми з ним їздили до Греції, власне, і про це фільм. От, і там, можливо, буде режисерська версія, тому що там просто ну, дуже складно вибрати якісь конкретні моменти. От, а тут, так як ну, власне, нас влітку підтримав Український культурний фонд, і ми за їх сприяння робимо цей фільм, ми фактично мали декілька місяців на зйомку всього. І ці декілька місяців ми от просто нон-стоп знімали навіть декілька груп паралельно. Ну, ми не використовуємо весь матеріал, який ми накопичили за 3 роки. Ми повністю зняли наново ці історії, які в нас раніше вже виходили, але просто в інакшому форматі. Ми одразу знали концепцію і, ну, відповідно, ми знімали, проживали з ними декілька днів, щоб показати їх оцей один такий будень. Я насправді наостанок пропоную тобі, Богдане, запросити усіх тернополян і гостей міста на презентацію цього фільму у Тернополі. І, власне, аби вони просто не забули, що потрібно якомога швидше обвести кружечком так той день, коли ви прибудете і покажете стрічку тернополянам. Дивіться, перша презентація в нас буде 1 листопада. І це презентація, яка відбуватиметься в Тернополі одночасно з іншими 59 вже містами. Тобто в 59 містах одночасно відбудеться прем'єра. Мені здається, що таке відбувається вперше в історії українського так, кіно. Вперше. Після цього це буде в закладі, який називається «Мамонт», якщо я не помиляюся. Це вірно, так. Тому що всі 59 міст пам'ятати дуже складно. А потім 13-го відбудеться на кінофестивалі. Але як він називається і де це відбудеться, це, напевно, ви краще за мене можете Це ми сказати. Знаємо, це «Український дім перемога» з 13-го до 15-го, так. А фестиваль «Кінохвиля», так. Супер. Запрошую, приходьте. І, ну, власне, для кожного відвідувача, який буде там першого, це буде неймовірна мить такого єднання, бо з нами буде і Лос-Анджелес, і там, не знаю, село Царичанка, і великі місця, і маленькі, і понад 7 країн, Тбілісі, Батумі, ну, тобто, і ми всі будемо виходити в прямий ефір один до одного, щоб побачити, яка аудиторія зібралася, на якому перегляді, в якому місті. Можна говорити ще дуже довго, але, на жаль, ефірного часу нам не вистачає. Сподіваємось, що вдасться поспілкуватися з вами під час кінохвилі з 13 до 15. Нашим телеглядачам нагадую, що спілкувалися ми з творцем проекту «Ukrainer Україна» Богданом Логвиненком. Богдане, дякуємо Спасибо і бажаємо тобі. Вдалого, файного дня. Дякую вам. До побачення. До побачення.